Відсьогодні в низці регіонів України запрацювали відеокамери автоматичної фіксації порушень ПДР. Їх встановили в Харкові, на Житомирщині та Кіровоградщині. Системи облаштували на найбільш аварійних автошляхах. На Кіровоградщині порушення фіксують 5 таких реєстраторів. Поліцейські завдяки камерам зможуть автоматично визначати швидкість та розпізнавати номерні знаки авто. Допустима швидкість в Кропивницькому становитиме 50 км на годину, за його межами – 110. У разі порушення швидкісного режиму дані з пристроїв надходитимуть на сервер МВС у Києві. Там їх оброблятимуть. Якщо факт порушення підтвердять, з водія стягнуть штраф. Листи щастя надсилатимуть водіям поштою або через додаток «Дія». Від початку року на Кіровоградщині сталося понад 300 ДТП через перевищення швидкості. Внаслідок аварії загинуло 11 людей, 90 важко травмувались. Потрібні камери, тому що треба в будь-якому випадку придержуватися правил дорожнього движення і соблюдати швидкість, положену, допустиму. Ну і менше, мабуть, буде аварій. Це, наоборот, правильна мотивація. В місті є 50 км в час, все, їдемо 50 км в час. Ні 60, ні 70, ні 120. Так, у разі перевищення встановлених обмежень швидкості руху понад 20 км на годину передбачено штраф у сумі 340 гривень. У разі перевищення встановлених обмежень швидкості руху понад 50 км на годину передбачено штраф у сумі 1700 гривень.